вами наша постійна рубрика «Презумпція оптимізму». І у нас є гарні новини з Маріуполя. Маріупольці намагаються прикрасити власні подвір'я за допомогою пластикових пляшок, дірявого посуду та старих ляльок. Такий імпровізований благоустрій – недооцінене мистецтво чи скупчення сміття, з'ясовувала Анна Мальцева. І що ж це? Недооцінене мистецтво чи сміття, Ганно? Відповідь категорична. Це сміття, і воно псує обличчя міста. Це сміття! Приморський район. Через ці двори Сергій ходить майже кожен день, розповідає. Загалом тут все виглядає охайно. Пофарбований паркан, доглянуті квіти. Проте все псують імпровізовані скульптури з пластику та покришок. Так, саме рожева свинка з пластику псує файну архітектуру спальних районів Маріуполя. Прибрати її, і це буде тотальна територія позитиву. Я вважаю, що це все мусор, і от ці всі пластики, або коли люди на дерев'я цепляють ігрушки м'які. Позитив! Люди творять мистецтво, линуть до прекрасного. Тож, що поганого в тому, що мешканці хочуть жити вічно у своїх творіннях? Ну, може не вічно, але років 200, доки не розкладеться пластик, вони точно проживуть. Пані Надія також проти шин. Проте гадаю, що пластикові скульптури на газоні все ж краще, аніж парковка для автомобіля. А ще пластикові скульптури – це краще, ніж смерть від малярії. Краще за ядерну війну, краще за пісні Ірини Федишин. Пластикові скульптури краще за багато речей. Не зрозуміло тільки, навіщо виправдовувати якесь гівно існуванням якогось ще більшого гівна. Правда, Петре Олексійовичу? Прибиті цвяхами до дерев ляльки, птахи, ікони, невідомі створіння з порізаного пластику, гумові лебеді та лелеки. Насправді, всі ці ляльки, лебеді та ікони – частина оборонних споруд Маріуполя. У разі чого вони зможуть добряче налякати ворога. Нарушають санітарні норми. Любові естетичні. Багато що у мистецтві здавалось неприйнятним раніше, як, наприклад, тритон у музиці чи оголеність у живописі, тому прибитий до дерева птах із шин не порушує, а навпаки розширює естетичні норми. Проте в інспекції з благоустрою запевняють, наразі ніяких важелів впливу на таких митців-аматорів у законодавстві не передбачено. І добре, бо тут потрібні не важелі впливу, а альтернатива. Просто відправте місцевих пластикових митців у відрядження на львівське сміттєзвалище. І через два дні там буде Диснейленд. Проте є у Маріуполі і скептики, які вбачають у вуличному мистецтві лише хімічні елементи. Під дією ультрафіолетового випромінювання, під дією температур, під дією атмосферної вологи можуть прискорюватися процеси деструкції, навколишнє середовище можуть виділятися токсичні речовини, вторинні аміни, поліароматичні вуглеводні, терефталева кислота і інші. Бітлз написали альбом «Yellow Submarine» під дією психотропних речовин. І хто знає, які шедеври нас чекають від дітей під терефталовою кислотою. Автомобільні шини та пластик – це відходи, що потребують утилізації, наголошує кандидат хімічних наук Олена Пастернак. Автомобільні шини та пластик – не мистецтво, а сміття та відходи. За даними екологів, у житлових районах Маріуполя концентрація бензопірену роками перевищувала норму у 6-9 разів. Втористого водню, аміаку, формальдегіду у 2-3 рази, пилу, оксидів вуглецю, сірководню у 6-8 разів, діоксиду азоту у 2-3 рази. На окремих територіях міста навіть було зафіксовано випадки перевищення норм концентрації фенолу в 17 разів, а бензопірену у 13-14 разів. І ні, це не через рожеву пластикову свиню. Так, небайдужі маріупольці намагаються привернути увагу до проблеми екології у місті. Респіратори та маски одягли, аби показати, що у місті нічим дихати. Ми не знайшли на телеканалі «Сігма», який зняв критичний сюжет про свиней з пластикових пляшок, жодної інформації про цей мітинг та й взагалі хоч щось про катастрофічну ситуацію, яка склалась з екологією у місті через викиди Азовсталі та інших маріупольських промислових гігантів. Бо, судячи з численних сюжетів про гуманітарний штаб Ріната Ахметова, цей канал належить самому Рінату Ахметову, якому і належать численні маріупольські промислові гіганти, яким своїми викидами чхати на місцеву екологію, бо місто знаходиться на території позитиву.